комбат зразу попередив, що ми, якщо будемо кудись видвигатися, то це будуть важкі ділянки фронту. Усі знали, куди їдуть. Що не на прогулянку в парк, а таке місце, де чи Бахмутський напрямок, чи Луганський напрямок. Тобто всі розуміли, що там буде важко. Та я давно хотів його тут садок поставити. Доводилося спілкуватися з полоненими росіянами, хлопці, які штурмували безпосередньо позицію росіян, приводили до нас на позицію 5 полонених. Вони були налякані, думали, що ми їх зараз розстріляємо, але вони ж не знають, що ми знаємо, що таке Женевська конвенція, їхніх полонених у тюрмах кормлять краще, ніж, мабуть, ми їли на позиціях. Мені прилетіло, ось ці особи. Фамілія, мілочість. Двоє були з Ростовської області, троє з Луганської. Стріляють. Тобто, з їхніх слов, їх там чуть ли не з роботи забрали. Третіх позиціях скільки? Відвезли сюди. Ну, і у них одна легенда усіх полонених. Я копав, я там не стріляв, ну і вони теж. Це 5 взяли в полон, хлопці, які штурмували позицію їхню, і 2 положили. Безпосередньо перед нашою позицією, в 5 метрах один знаходився, вбитий кадирівець. Трохи далі, 20 метрів, ще один накрив поля. І ще 30 метрів, третій. Так, вони своїх 200-х не забирали, хоча мали можливість. Я так зрозумів, що вони зневажливо ставляться до вбитих своїх, так кажемо, побратимів. Були випадки, коли і 300-х вони бросали. Ресурс людський великий, вони людей не рахують. Я думаю, що поки ми їх своїми силами не виженемо, не повбиваємо, до них не дійде. Тобто якісь мирні переговори вести, це буде марно все марно. Постріл!